Захід спрямований на взаємодію громадськості та поліції. У такій легкій неформальній обстановці ми будемо спілкуватись на різні теми, які цікавлять молодь. Молодь зможе поставити свої запитання, отримати відповідь. Ми ж в свою чергу, розуміючи, що зараз літня пора, здебільшого часу люди проводять на вулиці, будемо говорити про безпечну поведінку на вулиці, про безпеку життя і, звичайно, на різні теми, що хвилюють молодь.